Григорійовичі, сьогодні ми будемо відстоювати наші інтереси на сесії міської ради. Зараз нас запрошують на сесію міської ради, і ми зараз будемо, два представники будуть виступати з нашими зверненнями до президента перед сесією міської ради, для того, щоб вона ратифікувала, прийняла це звернення і відправила згідно процедури до президента України. Ось, тобто ми зараз залишаємо вас, тут будуть інакші люди вести цей сьогодні мітинг, все решта потім після закінчення сесії. Що буде після закінчення? Це не є відповідь українців. Не чути. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Люди, підходьте сюди ближче. Зараз буде проходити сесія в міській раді. Нас зараз ми хочемо пригадати сьогодні велике свято, 22 січня, День Злуки, об'єднання України. Це гімн. Прошу, приєднуйте сюди, і ми гарно всі заспіваємо гімн України. Ще не вмерла Україна, ні слава, ні нашого віче, не будьте байдужими. До слова запрошується Михайло Зубрицький. Михайло Зубрицький. Дорога святочна громада, справа об'єднання України була уже на порядку денному і ще в часи козацтва, і ще в часи Івана Франка. Ще в 1918 році, 16 жовтня, Національна Рада і її секретар Баран виголосили таку промову: чи доречне об'єднання України з Великою Україною, чи це на часі, чи ні. Але тоді, в кінці 18-го року, у нас у Львові була створена ЗУНР, Західноукраїнська Народна Республіка, коли Дмитро Вітовський взяв владу у свої руки. Після того, коли вже у Львові, значить, ця вже була українська влада, в листопаді Національна Рада вирішила, що у Львові має бути Західна Україна, Західноукраїнська Народна Республіка, ЗУНР, а Українська Народна Республіка має бути у Києві. Після того були переговори урядом гетьмана Павла Скоропадського, хоча наші галичани певною мірою не дуже довіряли тому уряду, знаючи те, що він недовговічний.
Але зі Львова приїхав Осип Назарук і Володимир Шухевич до Львова, і вони приїхали для того, щоб вести переговори в Києві. 22 січня, так як сьогодні, 18-го року у Києві на Софійській площі Ковельонкін Сергельський зачитав акт про зручення двох Україн. Західна Україна була та якби частиною уже України і стала ЗОУНР, частина цієї України. Коли це вже був акт універсал прийнятий в той самий же день, тоді з наших теренів посилали на Східну Україну, до Києва посилали оливу і нафту, а звідти продукти, збіжжя, жито, пшеницю, овес. Крім того, хочеться сказати, що навіть як і тепер, тоді були різні погляди. Одні вважали, що це на часі об'єднання України, другі вважали, що цього не потрібно. І Євген Петрушевич, який ходив до директорії, у червні 19-го року подав у відставку. І через різні такі погляди це об'єднання Західної України і Великої України було, скажімо, декларативним. Але ми не маємо забувати слова Івана Франка, який ще 140 років тому назад у своєму романі «Захар Беркут» казав, чим ми побідили, чи одним оружієм тільки, чи силою нашою тільки. Ні, ми побідили єдністю. Ми побідили єдністю. І тільки вже в 1881 році цей роман вийшов у Львові. А перед тим ще Іван Франко написав знаменитий вірш «Не пора, не пора». Отже, зараз ми, як ніколи, повторюється ота сама ситуація, яка була тоді 100 років тому назад, коли у Кремлі сидів Ленін, а зараз Ліліпутін, який теж саме вважає, що Україна має бути як васальна частина Росії. Ми повинні завжди пам'ятати те, що колись казав Франко, ми повинні почуватися українцями, не надніпрянцями там, чи закарпатцями, ми повинні почути себе українцями. І у своїй творі «Отвертий лист до галицької української молодіжі» Франко сказав, що майбутнє будівництво України за українцями, за об'єднаною Україною. І тому він казав таке, що в своїй хаті своя воля, а всім зайдам зась. Нинішні наші свято є не таке чисельне, яке було на початку прийняття незалежності України, але я вірю в те, що наші сили, наші думки, наші прагнення будуть почуті Богом, і ми своєю працею будемо пам'ятати ті слова Франка: «Не пора, не пора москалеві ляхові служить». Наша Галичина, Надніпрянщина, Велика Україна – як завжди, і мало бути, і є, і буде єдиною. Слава Україні! Героям слава! Я не вмію там гарно говорити. Ви вдумайтесь в це, скільки сьогодні людей прийшли. Як взагалі можна відстоювати свої права, коли нас так мало? Може, хтось має бажання висловити? Можливо, хтось з вас хоче сказати декілька слів. Зараз в міській раді проходить сесія. Міський голова навіть, бачите, як ми стоїмо просто тут на вулиці, навіть вони собі рішають якоби наші проблеми містян, громадян міста Дрогобича. А насправді ми просто тут стоїмо і нас ігнорують. Чому така ситуація? У нас є певні вимоги. В цих вимогах є присутність ініціативної групи, а також громади міста Дрогобича на всіх засіданнях, пленарних, на чергових, немає значення. Говорите голосніше, вмієте! Така озвучка! Дайте сюди цей рупор тоді, якщо вам не... Мене добре чути чи ні? Якщо ви такому то не говорите. Майже не чути ззаді. Михайло Васильович, ходіть до слова. Віра Байса.
Шановна громада, я буду голосно говорити, мене буде чути. Ми сьогодні зібралися на свято, на дуже велике українське свято. 22 січня – це є День Соборності України, коли Україна Західна і Україна Східна об'єдналися в одну державу. І від того часу кожен рік в усіх куточках України свідомі, притомні, патріотичні люди святкують. А чомусь не святкується в Дрогобичі. Чому? Адже сьогодні така нагода. Вони оголосили, міська рада оголосила сесію. В сам раз було в 10-й годині голові, його заступникам, тим 38 депутатам вийти отут і спочатку відсвяткувати, спочатку показати нашу єдність, нашу українськість, наш патріотизм. А що ми бачимо? Що ми бачимо? Нам заледве дали оту слабу озвучку, і ніхто, може вони навіть не знають, що таке 22 січня. Я більш ніж впевнена, що тут все записується, все це донесеться, і тому будемо говорити про все. Отже, в 90-му році, згадайте собі оцей день, це був день живого ланцюга. Ви згадайте собі, як ми всі, хто мав більше 10 років, очевидно, стояли з синьо-жовтими прапорами. На кожному метрі землі це йшло від Івано-Франківська до Києва. Згадайте собі нашу єдність, нашу безстрашність, адже тоді був СССР, було КГБ. Ви знаєте, про що я говорю? КГБ. І тим не менше, ми всі дружно, ми всі відважно протягнули ланцюг, живий ланцюг людський від Франківська до Києва. І від того дня, напевне, і почалися одні наші зрушення. Зрушення в здобутті України і зрушення в побудові України. Далі були вибори, прийшла демократична українська влада в ратушу. Багато що було, не буду вам перечисляти, кожен з вас пам'ятає. Тут і пам'ятники Леніну. Згадаю вам, як в цей день саме, 22 січня 91-го року, ще раз підкреслюю, ще був СССР, ще не було того путчу серпневого. 22 серпня весь особовий склад міліції на чолі з полковником Вавриним ось тут на площі приймали присягу на вірність кому? Україні і синьо-жовтому прапору. Чи не було тоді страшно? Та певно, що було. Адже могли з Москви прислати сюди війська, могли не знати, що зробити, але ніхто не боявся. Ви пам'ятаєте той морозний день, сильний вітер, мороз, а тут всі стоять і клянуться на вірність України. Хіба це не було подвигом? Було. І ми всі учасники цього подвигу. Йшли роки, минали роки, завжди була... Влада мінялася, братуші. Братуші, влада мінялася, один голова, другий, третій, кращий, гірший, такий-сякий. Але завжди враховувалися оці національні свята. Ви мені скажіть, за останні 5 років ми хоч один раз відзначили яке-небудь національне свято? Гідно! Гідно! Ні! Завжди голова боїться мітингу. Він так боїться віча. Ну я просто собі не уявляю. Чи він боїться, що його стрельнуть? Чи він боїться, що... Та ні, то байка. Він боїться почути хоч одне слово. Навіть не критики, а просто всупереч нього. Я собі за 30 років, ви знаєте, що я в політиці була, я собі ніколи такого не уявляла навіть, що таке може бути. Але маємо то, що маємо. І сьогодні ми прийшли тут.
Ясно, що є і протестний елемент наших зборів, тому що ті тарифи, я вам скажу, ті тарифи, які ото 6,99, тобто 7 гривень, та плюс доставка, і вийшло 9, майже 10 гривень за куб, це є абсолютний обман народу. Нам просто халамана запустили. І ми ото робимо, не знаємо самі що. Майже 10 гривень буде тариф за газ. І тільки на 2 місяці. А потім вже підуть своєю дорогою. Це є той елемент протесту зараз. Але в основному ми зараз прийшли святкувати наше свято, наше українське свято. Ми прийшли сказати владі, що ви абсолютно неправильно поступаєте. Ви в усьому неправильно. Ви не святкуєте з нами. Ви не святкуєте з українським народом. Ви ігноруєте Дрогобицьку громаду. Ви додумалися до того, що прийняли рішення, що буцімто під приводом карантину, а це не так, ви приймаєте рішення не допускати ні одної людини на сесію. Ну де це таке видано? Ну де таке видано? Зал великий, зал на 200 чоловік, сесійний зал. 38 депутатів плюс голова, хай їх 40 буде. Зал є порожній. І якщо в театрі йдуть вистави, і там знають, що від карантину загороджують 2 місця, а один сидить. Знову загороджують 2, а один сидить. То в театрі можна, а на сесію не пускають. На сесію не пускають депутата обласної ради багатьох скликань. Михайла Ваврина не пускають на сесію. Що він, ворог? На сесію не пускають журналістів. Є спеціальне рішення одної з сесій, де депутати першого скликання і депутати обласної ради всіх скликань мають абсолютно беззаперечне право зайти на будь-яку нараду, на будь-яку сесію. Є такі рішення. Хто звертає увагу? Ігнорують. Ігнорують. Тут є 7 чи 8 депутатів попередніх скликань. Мене дуже дивує їхня поведінка, адже вони вже досвідчені. І щоб за таке голосувати, отаке попирати всі наші попередні здобутки, ну мені не вкладається в голові. Багато ще можна щось сказати, багато що знаю, багато що могла би казати, але вертаюся знову, все-таки, я шановна моя громада Дрогобицька, я вітаю ще раз вас зі святом, соборності, тобто єдності. Ото чого нам бракує? Нам бракує єдності. Єдності і ще раз єдності. Я бажаю нам бути єдиними, свідомими патріотами України. У нас є звернення, яке я котре зачитаю. Нам потрібно, щоб ця громада, яка сьогодні прийшла, підтримала нас на питанні, щоб ініціативна група потрапила на сесію міської ради для відстоювання наших спільних. Я зайду на сесію міської ради, прочитаю оце звернення, вони скажуть: добре, дякую, до побачення. Тому дуже важливо, щоб ви підтримали нас, ще раз наголошую, в тому, щоб нас зайшло туди мінімум 10 чоловік ініціативної групи. І бажаючи, тобто ні один закон не забороняє нам навіть під час карантину бути присутнім на засіданні міської ради. Погоджуйтесь зі мною. Погоджуюсь. Так. Чергову сесію міської ради з 22 січня поточного року, на якій розглянути наше звернення та прийняти відповідне рішення. На сесію запросити керівників газоелектропостачальних організацій, керівників структурних підрозділів міської ради, керівників Дрогобицької районної державної адміністрації та районної ради, депутатів обласної ради, депутатів Верховної Ради України Ореста Саламаху, прийняти звернення до президента України Володимира Зеленського, Кабінету міністрів, Держапарату Верховної Ради України, по можливості і до інших відповідних інстанцій. Скасування встановлених з 01.01.21 необґрунтованих тарифів
відпускати газ для населення за цінами закупівлі його у літній період у газових сховищах. Газ власного видобутку використовувати виключно для потреб населення. Провести аудит компаній, які здійснюють власний видобуток газу за неефективного використання газових родовищ. Передати їх у державну власність. Вдумайтесь в ці вимоги, що вони за собою несуть, ці вимоги. Це дуже важливо все. На період дії карантину переглянути в сторону зменшення тарифів на тверді побутові відходи, теплопостачання, проїзду в маршрутках в межах територіальної громади. Четверте, скасувати рішення Дрогобицької міської ради номер 52, яке було затверджено 05.01.2021 року, про обмеження доступу на пленарні засідання Дрогобицької міської ради. Виконавчому комітету разом з ініціативною групою вивчити питання про повернення у комунальну власність газорозподільних пунктів, проєкт рішення подати на розгляд чергової сесії Дрогобицької міської ради. Все зрозуміло, що я читаю? Готуйте питання і готуйте, так само можете підійти і сказати від себе декілька слів. Наступне. Проаналізувати стан виконання інвестиційних зобов'язань, даних під час приватизації підприємств міста, Дрогобицького долотного заводу, автокранового, машинобудівного, нафтопереробних заводів, Стебницького полімінералу та низку інших підприємств. Звернутися до власників цих підприємств, органів центральної влади про виконання ними інвестиційних зобов'язань або розпочати процедуру передачі цих підприємств у громаду. Шосте. Кабінету міністрів України вишукати кошти для фінансування державної програми «Питна вода Україна». Сьоме. НКРЕКП переглянути існуючі тарифи, встановлені для комунального підприємства «Дрогобицький водоканал». Розгляд даного звернення на сесії Дрогобицької міської ради провести за нашою участю ініціативної групи. Михайло Васильович Ваврин, прошу. Шановна громада, оці вимоги, які зараз зачитав пан Анатолій, ми завчасно подали міському голові. І він мав по цих вимогах прийти сюди і проінформувати вас, яке вони приймають рішення. Вони цього не зробили. Отже, є прохання від вас. Зараз ініціативна група піде до ратуші і поцікавиться, яке вони прийняли рішення по нашому зверненню. Ви підтримуєте таку позицію? Хто має бажання ще долучитися до ініціативної групи? Ініціативну групу входить пан Анатолій і ще там є 7 чоловік. Як є бажаючі, давайте ми зайдемо зараз до ратуші, ви почекайте, ми почекаємося і прийдемо, вас проінформуємо. Ви погоджуєтеся з цим? Погоджуємося. Отже, хто має бажання говорити, от Вікторія хоче. А отут з боку збираються підписи громадян Дрогобича, бо ми проводимо віче. Раз проводиться віче, то мусять бути записи, щоб були люди, щоб це було видно. Пане Степан, ви не маєте бажання пару слів? Прошу. Передусім хочу привітати вас із тим величним святом Соборності України. У зв'язку з тим, що міський голова Тарас Кучма чомусь взяв на себе відповідальність обізвати нашу ініціативну групу якимось образливим словом, таке, якби ми робили подібний сценарій, як у Америці. Ну, дякую. Дякую Тарасу Кучмі, що зумів консолідувати наші сили. Що не звав нас мало не Пентагоном. Ну, тепер ми Пентагон. Дякую. Щодо гласності і відкритості сесійних засідань. Як журналіст, як член спілки журналістів України, я була присутня і в часи карантину, і у Дрогобицькій районній раді, і в Бориславі, і в Східниці, і в Троскавці. І скажу вам чесно, ніде немає такого рагулізму.
Суди на сесійне засідання пускали з дотриманням карантинних вимог. Що, у Дрогобицькій районній раді набагато більше місця? Ні. Ні. Значить, вони щось скривають, значить, їм є що скривати. Чому під час засідань, трансляції обривається інтернет на дуже важливій ноті, коли приймається рішення для нас з вами важливе? Чомусь обривається, чомусь та озвучка виключається, чомусь ми не можемо з вами поговорити нормально. Чому місцеве самоврядування, після того, як ми подали усі документальні звернення, згідно чинного законодавства, вони і надалі не забезпечують нас нормальною озвучкою, коли ми повідомили їх, згідно чинного законодавства? Чому вони у неділю не надали нам нормальне озвучення, чим спричинило то ж то потворення тоді в неділю? Так давайте ж докажемо, що ми громада, що ми сильні, що ми згуртовані, що ми організовані і що ми дурніші за них. Дякую за надане мені слово. Хочу звернути увагу, що проблеми не в тих, кого не вибачать, а ті, хто не чинить спротив. Тому що має у нас бути громада, громада топорна. Не партії, а всі представники влади, які вже не партії. Як ти сьогодні, то як і представників обласного і парламент України. Тоді не буде проблем, і можна буде їх міняти. Не працює заміна. Не як зараз прийти, половина працівників не працює, зробити якусь правку, вони не можуть не виходять, тому що вони хворі. Хворі, заміна, давайте. Так не може бути. Але всі проблеми від того, що громада не є єдиною. Треба закінчувати з тими партіями, тому що у нас партії немає. Це є бандгрупування, які просто-напросто працюють на свого керівника. Основна вимога Майдану яка була? Україна без олігархів. І був напрямок на Євросоюз не для того, щоб отримати безвіз, а потім руки цілувати тому козлу. Була справа заходити в Євросоюз, і тоді гроші з Євросоюзу до нас приходять. Відмінити вже ту гривню, що нас зробують просто курсом. Гонтарєва з Порошенка на курсі грабанули Україну в два рази, то як мінімум. Треба то розуміти. Чому? Тому що їм треба нехтопт робити, щоб були у нас раби і працювали за копійки. Вбивається малий середній бізнес, то вже 30 років. Я відкривав підприємницьку діяльність при Порошенку, то при Януковичі прем'єром був. Та вони хоч щось боялися, то реально було, то капець. Заплати штраф, не платив, то їх можна було з ними воювати. Тепер мені просто сягу з пенсії. Відмовляєшся платити штраф, сягу з пенсії, цього проблемного. Державою, якщо воювати, то воювати громадою. Кожен сам за себе дуже тяжко. Тарас Шубин, напевно, пішов, знаєте. Воював один не зробить, і навіть якась партія, вона сьогодні є, завтра нема. У нас нема партії, реально, у нас партії нема. Громаду треба зробити. Тарифи, нафта і газ у нас в Бориславі, третій видобуток нафти у світі був. То треба націоналізувати давним-давно. Але для того повинна громада, не може бути чи яйце, чи куриця. Громада, потім всі проблеми будуть вирішуватися. Треба створювати громаду, реально потужну громаду. Попереднього мера було 17 судових рішень. Ну то й дурдом. Мер не справляється, нахер звідси, і все, легонько. І вся решта та всього компанія. Що стрілиться? Шановна громадо, я пенсіонер. І от мене цікавить таке питання. Маючи 4 тисячі гривень в середньому, людина, яка пішла на пенсію після 50 років праці, як вона може прожити, коли 2500 гривень треба заплатити тільки за один газ? А електроенергія, а вода? Це є перше питання. Друге питання. Якщо піднімається ціна на газ, на електроенергію, то автоматично піднімається ціна на хліб, на цукор і на інші продукти. І тому сьогодні, виступаючи тут перед вами, я говорю, нас що хочуть
нам що хочуть влаштувати голодомор? Ви ж, ми недалеко від того, тому що маючи, наприклад, 5-6 тисяч гривень пенсії, людина не може прожити. Вона не може прожити, тому що після 55, після 60 років, мені, наприклад, тільки на різного роду порошки йде 600-700 гривень кожен місяць. І якщо, а якщо, наприклад, операція, от зробили операцію людині, 100 тисяч гривень операція. Чому в нас така ситуація? Якщо наш народ вибирає собі, ну, таких керівників, таких міністрів, таких президентів, то добра не буде. Це є перше питання. Друге питання. Тарас Григорович Шевченко сказав золоті слова. Борітеся, поборете. Якщо б тут прийшло нас, пенсіонерів, і не тільки пенсіонерів, людей працюючих, не 200 чоловік, а 20 тисяч, ну, в Дрогобичі тільки пенсіонерів є 12,5 тисяч. Якщо б хоч половина цих людей прийшла, а потім не треба плакати. Дивіться, нам підняли газ, підняли на цукор. Буханка хліба півроку назад коштувала 10-11 гривень, а сьогодні коштує 14-15 гривень. Як вам вижити, люди добрі? Ну, сидіть по хатах. Казав покійний Чорновіл, за що й вбили. Раз ви мовчите, значить вам добре, мовчіть і далі. Тому, думаю, таке питання. В нашій країні потрібно наводити порядок. А починається воно з наведення порядку в законодавстві. Тому що наше законодавство, чи Конституція, чи кримінальні кодекси, чи адміністративні кодекси, вони зроблені для злодіїв. А для нормальних, порядних людей не можна. От дивіться так. Прийшло повідомлення нам, що чоловіка, який вбив в Кіровоградській області людину, знову обрали десь в обласну раду. Чому? Тому що якщо ви візьмете, відкриєте Конституцію і прочитаєте закон про вибори депутатів Верховної Ради, то там написано, що депутатом Верховної Ради може бути людина, яка притягалась до кримінальної відповідальності, але в неї погашена судимість. А яка різниця між погашеною судимістю і реабілітований? Хто з вас, крім юристів, знає це? Навряд. Тому що без цього в державі порядку не буде. І починаючи новий Майдан, ми повинні в першу чергу починати зміни законодавства, щоб була відповідальність не тільки декларативна, як в нашій Конституції сказано, але реальна. А зараз борітеся, поборете, сходьте сюди кожен день, щоб і не тільки в нас, звернутися до міста Трускавця, Борислава, Стрия і інших. Інакше толку не будемо. Вимремо всі, як в 33-му, в 32-му роках. Дякую за увагу. Коли мені кажуть, що у нас погана держава, і вона злодійська і так далі, я кажу, що держава – це небо, земля, повітря, ріки, моря, прапор, гімн. А винувата не держава, яку дав нам Бог. Винувата влада. Треба відрізняти державу і владу. Вибачайте, а владу ми вже 30 років обираємо самі. Йдемо на вибори. Інших правил немає. Прийшов, кинув бюлетень. Кого ми обрали останній раз? Чи то Саламаху, чи то Паталаху, я не знаю, бо я його не бачив ні разу тут. І він не з нами сьогодні, а невідомо де. А хто його обрав, не чую. Дрогобичани. Ми проголосували. Хотіли експериментів, вибрали Зеленського. Я ще тоді свою пісню, яку проглянуло 250 тисяч людей, казав, хочете експериментувати, експериментуйте з жінкою в ліжку, але не з державою. Захотіли експерименти, обрали Зеленського. Захотіли експерименти, обрали Саламаху. Так що ви хочете? Вони і експериментують на вас. А на кому? Кого грабувати, як не тих, хто дає їм таке право? Ви другий раз обрали нашого славного, непорочного і так далі. Обрали. Хотіли експериментів. Майте далі. Другу каденцію
він буде в 100 разів гірший. І от ви маєте, бачите, ви розумієте, що те, що він не пустив людей на сесію, це є незаконно. Але коли мені, бувший керівник юридичного відділу Сьопа Кулиняк, сказав, а що нам закони, що нам рішення суду? Ми є влада, ми що хочемо, то будемо робити. Бо я їм сказав, хлопці, у мене судове рішення по моїх питаннях. Хто не знає, можете спитати. І уявляєте, ви обираєте владу, яка говорить, що для нас рішення судів не значить, закони не значить, конституція нічого не значить, а хочете щось від неї. А що ви хочете від неї? А вони роблять те, що мають робити. Грабують тихесенько. І правильно роблять. А що би, як ви лохи, а вони не лохи, то чогось не користати. Тому, чому бідні по дурні, а чому дурні по бідні? Але, ще раз кажу, кажу вам чесно. Це політика. Газ має використовуватися якомога менше. Ми просто повинні, ми і влада, зробити все те, щоб в Друговичі були утеплені будинки, щоб були утеплені вікна, і щоб ми споживали якомога менше того дорогого газу. Чим займається у нас влада? А вона нам зробила площу. Замість того, щоб пів міста утеплити і будинки, які валяться, зігріти і зробити, щоб менше газу споживати, то нам зробили площу. І ми ще тішимо, обрали другий раз. О, то він нам ще щось зробить. О, а то, що нам необхідно життєво, я не хочу сьогодні зібрати за газ, завтра за світло, післязавтра за воду. Чекайте, а потім сміття. І що, кожен раз буде збиратись і стояти того, і просити їх? Тоді, коли ми маємо вимагати, має бути диктат закону. Закон – це Європа, а не площа і будинки, і дороги. Верховенство права. А право, вибачайте, вирішують суди. І я маю честь признати, що я виграв міської ради, і Верховний суд, і апеляційний, і всі останні суди. От. О, а тепер у них проблеми, не в мене. Все. Будь ласка, я вам сказав те, що думав, якщо є. Дробичани, восьмеро молодих, дужих, не пропускають ні одного дробичанина в ратушу. Мене пропустили, перепрошую, я також дробичанин. Не пропускають в ратушу ні одного дробичанина. Восьмеро дужих, молодих, дожилися. Христос зраждається. Мене звати Андрій Плоцик, хто не знає. Я співорганізатор руху «Цей ФОП». Прошу вас сьогодні. Я вчора подав заявку на участь в сесії міської ради. І сьогодні я виступив на сесії міської ради, от зараз, яка проходить в сесійному залі. І звернення, яке ми вчора підписували нашими громадянами міста Дрогобича і Дрогобицького району. Пане, ви зі мною говорите, почекайте сьогодні. Які ми вчора підписували разом з нашими громадянами. Я зараз зачитаю це звернення для всіх, щоб всі розуміли, що ми сьогодні подали президентові України. Значить, президенту України Володимиру Зеленському, Кабінету міністрів України, Національній комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Звернення всеукраїнського протесту підприємців «Сейфоп», а саме «Сейфоп Дрогобичина» та представників територіальної громади міста Дрогобича. Всеукраїнський протест підприємців «Сейфоп», а саме «Сейфоп Дрогобичина», з грудня 2019 року проводить акції і протести проти введення в Україні законів фіскалізації малого та середнього бізнесу. А саме введення в дію законів України номер 128 та 129 про внесення змін до податкового кодексу щодо детінізації розрахунків у сфері послуг. З 15.12.2020 року рух «Сейфоп Україна» відстоює своє право на Майдані Незалежності в місті Києві з наступними вимогами. По
повністю відмінити закони України номер 128 та 129, на їхнє місце ухвалити законопроекти, які подані у Верховну Раду для прийняття, а саме 3853-1, 3853-2 і 3993. Зберегти спрощену систему оподаткування, обліку та звітності для фізичної особи-підприємця. І третя вимога – це не допустити подальше закриття малого бізнесу на локдаун, карантин. За словами головного організатора акції протесту «Податковий майдан право на працю» «Сейфоп» Сергія Доротича, підприємці не просили відтермінування введення касових апаратів. Політики за нас все вирішили, як завжди. Відтермінування проблем не вирішить. Ми хочемо розв'язати питання по суті, сказав Сергій Доротич. З 1 січня 2021 року в Україні зросли тарифи на газ, тепло, електроенергію, які спричинили низку протестів. Протести направлені на питання економічної необґрунтованості цін та тарифів на житлово-комунальні послуги. Неспроможність громадянина сплачувати за такі послуги, так як зараз склалася напружена соціально-економічна ситуація на фоні епідемії COVID-19, постійних локдаунів та скорочень на підприємствах. Непосильне для громадян підвищення тарифів – це порушення Конституції України, зокрема статті 48, відповідно до якої громадянин має право на достатній рівень для себе та своєї сім'ї. Перепрошую, достатній життєвий рівень для себе та своєї сім'ї. Ми, як представники територіальної громади міста Дрогобича та малого бізнесу Дрогобичини, звертаємося до вас, Володимире Олександровичу, як гаранта додержання Конституції, прав і свобод людини і громадянина, з питанням зберегти малий бізнес та середній бізнес в Україні, зменшити тарифи для населення України. Закликаємо всіх прийняти участь у всеукраїнській акції протесту «Податковий майдан. Право на працю. Тарифний майдан» 28 січня 2021 року о 9 годині Майдан Незалежності в місті Києві. Звернення було зареєстроване вхідним номером і подане сьогодні мною особисто, прочитане і подане на сесію Дрогобицької міської ради для затвердження і проголосування, тут тобі, для затвердження і голосування, щоб далі згідно процедури подачі документів наше звернення попало з пакетом документів всіх, попало на до президента України. Це те, що ми зробили сьогодні. І також хочу вам сказати, що підвищення тарифів, знищення малого бізнесу – це і всі кроки олігархічних кланів для того, щоб знищити населення України. Не знищити мене особисто чи когось з вас, а всього населення України, яке відстоює своє право на працю, яке хоче, щоб наші тарифи були меншими, щоб ми могли за свої зарплати мізерні оплатити ці тарифи, не влізати в борги, щоб нам не відрізали газ, електроенергію, їхні ж олігархічні структури. Також ми будемо просити нашу міську раду іншим зверненням зробити всі повністю підприємства, які є в Дрогобичі, які не мають ніби відношення до міста Дрогобича, але являються знаходяться на територіальній зоні міста Дрогобича. Ми хочемо, щоб ці всі підприємства згідно розрахунків платили податки в Дрогобицьку міську раду. І це є правильним. Так що я бажаю вам всім успіхів і впевненості в тому, що ми переможемо. Слава Україні! Скажіть, будь ласка, а як ви ставитеся до того, що тепло комуненерго, це вже не Зеленський на державному рівні, без регуляторного акту, не реагуючи на журналістські запити журналістів, де ми вимагали надати йому регуляторний акт нам, підвищив внутрішні тарифи для населення ще майже так раз. І
Дрогобич Теплоенерго КП підчиняється Дрогобицькій міській раді, і ви це знаєте. Скажіть, будь ласка, чому ми з вами не можемо ініціювати, щоб він, який, якщо він не боїться громади, був так само тут? Якщо він підтримує підняття тарифів, коли нам і так сутужно під час локдауну, Кум'як, а він підчиняється міській раді. Як ви до цього відноситесь? Я тільки що був в сесійній залі, і пан Хом'як знаходиться там в сесійній залі, так як керівники всіх комунальних служб знаходяться на сесії, згідно регламенту. На рахунок самовільного підвищення тарифів, в нас тарифними всіми питаннями і розцінками займається пан Анатолій, який є керівником, співорганізацією тарифного майдану, і він по тарифах може вам пояснити точніше і правильніше. Тому що він вже це питання вияснив. Щоб підтримати нас, щоб ми сьогодні потрапили на сесію не менше 10 чоловік. Раз. Чути? Дивіться, я переконаний, що мені одному туди заходити, ви самі розумієте, що це не буде ефективно. Так само, як Андрій Проць так само зайшов, залишив це звернення, ці вимоги, йому сказали дякую, щасливо. Тобто це відкладеться все в довгий ящик, і нічого з приводу цього без громади, в принципі, вирішуватись не може, тому що згідно Конституції громада є єдиним джерелом влади на місцях, згідно законів самоврядування і згідно Конституції України. Благоустрій громадянина України – найвища цінність держави, здоров'я і достатність українця, любого, немає значення, не має бути бідні і багаті, має бути всі рівні перед законом. Хто ще має бажання зайти на до цікавості нас пропускають. Є ще бажають? Ну як? Йдемо. Зачитати наші вимоги. Хто тут старший? Ми подали звернення, хочемо почути, як він рішує. Зараз прийде заступник. Офіційно робили документальні. Прошу. І відповідно, щоб міський голова звернув нас на увагу особисто, вийшов і поспілкувався з народом як своїми побратимами і виборцями. Дотримуватись закону України про поліцію і враховувати права громадян України. Згідно Конституції України. І не подивимося, як ми офіційно просимо, рекомендуємо вам подію. Ми рекомендуємо. Ми не будемо чинити провокацій ніяких. Ми хочемо потрапити. Ви, пан Андрій, заступник міського голови. Так? Які ваші функції? По функції ваших міського голови? Гуманітарні. Гуманітарні. А що ви хочете по тарифах? Ви читали наші звернення по тарифах? Я дуже добре орієнтуюся в ситуації. Ні. Дивіться, ми зійшли. Послухайте мене. Почекайте. Ви прийшли до нас, послухайте нас. Громада міста Дрогобича скерувала своє звернення, вимогу завчасно до ради. Сьогодні продовіччя з нагоди Злуки, і вам, до речі, треба було вийти і присутні, бо це ваш напрямок, вас не було. І ми хочемо почути, як розглядається звернення громади Дрогобицької з питань тарифної політики.
Ви читали це звернення? Ви повноважені відповісти нам, чому не прийшли, не доповіли, як ви знаєте наше звернення? Ви можна вам відповідати? Кажіть. Можна відповідати? Добре. Перше. Всі події, які відбуваються в Дрогобичі, що стосуються віч, звернень і так далі, мені відомі як заступнику міського голови, незалежно від того, чи я є заступником міського голови з гуманітарних питань, чи з будь-яких інших питань. Міська влада підтримує всі звернення, які громада висловлює тут на вулиці, чи в інтернеті, чи будь-де, якщо це є спільне звернення громади. Добре, такої кількості людей запустити на сесію ми не можемо. Причина. Такої кількості людей? Не такої кількості. Ви вже зараз в даний момент порушуєте законодавство. Ви не є ані представниками органів місцевого самоврядування, ви ані є представниками влади, і ви не можете, в принципі, бути таким великим скупченням людей. Я щодо того... Чому одним можна, а іншим не можна? Вони є депутатами, вони є представниками органу місцевого самоврядування. Законі все передбачено. Чекайте, ми хочемо, щоб ви з нами. А хто звертався, щоб ви вийшли? Ми дали вам звернення. Ви мали розглянути і людям пояснити. Ми хочемо звернення є в порядку денному. Воно розглядається. По ньому буде прийнято рішення. Вас повідомлено. Кого повідомлено? Стоп. Створена комісія з депутатів, юристів і філологів. Зараз готується повністю обґрунтоване звернення для президента. Ми хочемо звітності стосовно цих питань всіх. Хочемо звітності. Стоп. Дайте я скажу. Дайте слово. Дивіться, народ вимагає звітності, дивіться, не просто якусь там статтю на Дрогобицькому сайті виложити, а іменно аудит проводити, запрошувати громаду в сесійну залу. Якщо не вистачає місця, ми можемо на вулиці зустрічати. Тобто нам потрібно вести діалог як з депутатами, як з заступниками, як з радниками. Як поліція так само має підходити, цікавитись. Має бути діалог, а не просто там є постанова і все, ви не маєте права, в нас локдаун, карантин. Карантин, в мене таке враження, що він не закінчиться, напевно, що ніколи. Ми пристосовуємо до цього, але Конституція України не дозволяє, щоб ви тримали таку позицію по відношенню до громади. Закон України передбачає, що будь-які сесійні засідання повинні бути публічними, відкритими і так далі. Для того, щоб ви не порушували цього закону, ми виводимо інформацію про проведення тих чи інших засідань сесії в онлайн-режим. Вони є в загальному доступі. Якщо є потреба, є люди на вулиці, ми можемо викинути озвучку сесійну на вулицю, хоча кожен відкриває зараз смартфон і має доступ не до кожен, сесії. Не кожен. Тепер дивіться, якщо є питання, яке турбує громаду, є ініціативна група делегує одного-двох представників для того, щоб він представляв інтереси оцієї групи людей і висловив свою позицію під час розгляду цього ви питання на сесії. Два представники – це є ніщо. Якщо буде два представники. А навіщо вам 10 людей? Вам дадуть виступ лише одній людині. Добре. Згідно закону, виступ представника від фракції в одній особі. А ви хочете виступати 10 людей? Ні, 10 – ні. Почекайте. У вас є одне єдине звернення, яке може оголосити, наприклад, ви, чи будь-хто інший. І його підтримують або не підтримують депутати, але я переконаний. Добре, ви вийшли до нас, ви уповноважені. Отже, ми заявляємо вам, що ми дали завчасно вимоги і хочемо зараз, щоб ініціативна група ці вимоги озвучила в сесійній залі.
Ідіть, скажіть. Ніхто не хоче робити Вашингтонський. Єдина група 8 чоловік. Повторювати Вашингтонський. Прошу, ідіть, скажіть. І дайте мені відповідь. Як було Вашингтонський. Згодний пропустити інститутну групу. Прошу, ідіть. Ми вам повноважимо. Це рішення приймається депутатами, сесією міської ради. Вас повноважені сюди прийти до нас. Послухайте, я з вами... Не кричіть тільки, будь ласка, я вас благаю. Ідіть, скажіть їм, що ми хочемо пройти інститутну групу. Ви визначіться за цей час, хто з вас буде виступати з трибуни і хто з вас зайде в зал. Ми визначилися, і ми визначилися, Ви йдіть спитайте, скільки пропускають, ми вам тоді скажемо, хто буде говорити. Ідіть скажіть, що хоче прийти туди ініціативна група. Пентагон! Розумієте? Для того, щоб було розуміння, ми хочемо скажіть нам, раз вас послали сюди, хай троє четверо чоловік хоча б зайде. Бодай людина буде виступати. Ну я буду виступати, Добре. Ви погоджуєте, що він виступав? Він буде виступати. А вісім чоловік? Попередньо, вісім чоловік не зайде. А скільки? 150 поросних книгів? Хто вам сказав? Тому що на зброї місті. Кожен має сидіти через одне крісло. А як сидіть? Ну, дотримуємося карантинних обмежень. Вірю вам. Це питання буде обстановити судом, ми це будемо договорити. Раз вас повноважить, ви скажіть, що ми хочемо зайти. На сьогоднішній день виступати один чоловік. От людина, яка буде виступати, заходить зараз зі мною в зал. Ні. Чекайте. Представника. Є доступ до засобів масової інформації. Що, зірвати сесію? Ні. Дивіться, кожен займати сесію на справу. Пане Андрій, я тричі зверталася. Не для того, щоб зірвати сесію, наголошую. Мене вигнали звідси. Ви помиляєтесь, дуже помиляєтесь. Тому що ви самого Пане Андрію, ідіть скажіть, що є порозуміння з людьми, які є на вулиці, щоб прийшла ініціативна група, виступає один керівник. Знаєте ще що? Дивіться, назвіться, будь ласка, хто зараз тут стоїть серед вас представники міської ради? Як вас звати? Мене звати Андрій Ковч, заступник міського голови. Заступник міського голови. Пане Павло, ви ким являєтесь? Депутат міської ради. Депутат міської ради. За вами мужчина стоїть. Роман. Знаєте, в чому? Дивіться, як ми стоїмо. Ніби між нами стіна отака. І ви тут нас цей не пускаєте. Що ви? Ви не маєте? Ми маємо право. Повірте, ми маємо дуже багато прав. Але якщо ви не будете йти нам на зустріч, не будете чути нас, а будете рахуватись тільки постановами підзаконними, а не Конституцією України, тоді завжди між нами буде непоняття. Ми ніколи не будемо розуміти один одного. Якщо ми почнемо брати в корінь, от як пише Конституція, все по пунктам, як там вказано, тоді ми будемо бачити, ми будемо дружити, ми будемо брататись, ми будемо одне ціле. Сьогодні ще тим більш такий символічний день Слуги, 22 січня. Нам потрібно об'єднуватись всім. А не обзивати нас. Нам не можна казати, що ми... Дивіться, будь ласка. Ми ні в якому разі не хочемо зриватись... Послухайте мене, будь ласка. Зараз ви мене перебуваєте. Ну давайте, ви завершуйте, тоді я скажу. Ми ні в якому разі не хочемо. Ми люди зібралися ні в якому разі, щоб всі... Можливо, хтось не поважає Тараса Ярославовича Кучмана. Дивіться, він робить багато хороших речей. Дивіться, але це все поверхня. Тобто це є... Знаєте, як просто руки помити, в принципі. А є корінні проблеми міста. Як живуть пенсіонери, яка в нас наркоманія, алкоголізм, молодь чим займається на сьогоднішній день. Місто, тобто питання навіть не тільки в тарифах, питання взагалі в нашому житті, як ми проживаємо в цьому місті Дрогобичі. Добре, я вам дякую за вашу промову, пане Анатолій. Послухайте, будь ласка, пане Анатолій. Можна використовувати Конституцію. Так. Конституція – це є основний закон України. Він є декларативним. На підставі нього пишуться і закони. Я вам це розказую як людина, яка має юридичну освіту. Що таке Конституція? Для того, щоб не виникало таких тлумачень, що кожен собі тлумачить Конституцію як хоче, пишуться відповідні закони. Вони теж мають юридичну силу, не меншу, ніж Конституція в даному випадку.
І якщо ми сьогодні маємо, я вас не перебував, якщо ми сьогодні маємо норму закону, яка чітко обмежує доступ, чи, скажімо, зобов'язує нас дотримуватись карантинних обмежень, то ми її зобов'язані дотримуватись. І не тому, що влада не чує громаду, чи громада не має порозуміння. Відколи? Чому ви нав'язуєте позицію і думку, що влада не чує громаду? Вона чує, та якби влада не чула громади, що... то не було б тих процесів, які сьогодні вони дуже позитивні всі процеси, але дивіться, тому що цей карантин, я, дивіться, ці обмеження, вони нас вбивають навіть не так, я вас не перебивав, не спекулюйте, будь ласка. Послухайте, будь ласка, дивіться, не спекулюйте нічим. Дайте сказати вже, нехай думати. Ви зійшлися на думці, що є порозуміння, що ініціативна група заходить в сесійну залу, не один ініціативної групи виступає, наші вимоги зачитує, дякую, йдемо. Що? Які проблеми? І ми виходимо. Жодних немає. Ви зараз тут заявляєте, що влада вас не чує, що у вас немає ніякого розуміння. Відмова це було. Добре. Є дуже багато. Андрій, на вулиці є громада, прийшли представники, які просять, вимагають, щоб зайшла ініціативна група, і один зачитує вимоги, і ви приймаєте рішення, і даєте вимоги. Є порозуміння цього? Ще раз вам кажу, одна людина виходить, зачитує звернення, з цим не буде проблем, якщо депутати проголосують. От, зараз я це доповім. Скажіть, ми чекаємо. Все, не треба говорити більше. Та як не потрібно, ви розвиваєте демагогію. Ви розказуєте, що влада не чує. Навіщо ви спекулюєте фактами? Навіщо ви розкручуєте ситуацію? Пане Андрій, я таки так. Ви себе лише чуєте. Дивіться, людина виступає, ви слухаєте. Я людині даю контраргументи, вам не подобається, ви перебиваєте і говорите. Ви хочете комунікації, чи хочете просто монологу зі своєї сторони? Ні, монолог нас не цікавить. Дивіться, громада прийшла до ратуші, вона, громада Дрогобицька, є не міський голова, а міський голова виконує підзвітні, підконтрольні відповідальність. Так, правильно. Так. Знаєте, що і ми хочемо почути на наше письмове звернення завчасно. Яке реагування? Ви прийшли, сказали, що почуєте його голову. Добре. Хоче з ініціативної групи зайти. Це ми вирішили на зборах загальних 11-го, 12-го, 17-го. Пане Андрій, і сьогодні на День Соборності ще підтримали, щоб підійшла ініціативна група і зачитала вимоги наші. Все, які проблеми? Дивіться, немає жодних проблем, що представник ініціативної групи виступить. Ідіть, скажіть. Я думаю, що немає. Зараз депутати ми запропонуємо це. Все, ідіть, скажіть, що має виступати і зайти ініціативна група. В Конституції є записано, що наша країна є соціальна, незалежна, демократична. Що на Соловйова пояснює? Добре. Пані Марія. Репортер разом з вами і заходить. Шановна громада, двоє людей заходить. Андрій Володимирович. Чекайте. Дивіться, секунду. Чому я чому то прошу? Тому що це саме звернення є в нас і ще в
вже на редакції. Тобто редакційна колегія вже ці звернення всі зібрала і Батьківщини, і Європейської солідарності, і всіх партій. Вважаю, що ми їх Анатолій, на студії, на студії. Як я буду мати? А там з ними? Там з ними є собі, там один. Будь ласка, хто захоче? Але ще раз прошу, ми все зробили згідно чинного законодавства, згідно нашого регламенту. Хто зачитує, підійдіть. Хто зачитає? Можна? Можна просто, бо ти я знаю. Доброго дня, шановна громада. Не сподівався, що я сюди попаду до вас на сесію і буду, а чому мати, ви не сподівалися? Буду мати слово. Хотів би зачитати звернення. Мене звати Сеник Анатолій, я керівник громадської організації Ківопушка і Карате Галичина. Жити в місті Дрогобич. Звернення від громади. Керуючись Конституцією України, статей 8-ї, 9-ї Закону України про місцеве самоврядування, в Україні ми, члени ініціативної групи Дрогобицької територіальної громади, за дорученням загальних зборів громадян від 11-12-17 січня 2021 року у зв'язку з встановлення з 01.01.2021 року необґрунтованих тарифів для населення, беручи до уваги дію більше року запроваджених в Україні обмежень у зв'язку з карантином, що суттєво погіршує матеріальне становище людей. Вимагаємо скликати позачергову сесію Дрогобицької міської ради. Наголошую ще раз, це є звернення від громади. Можливо, зараз у нас так якби проходить сесія, але потрібно скласти, вимоги є наступними. Скликати позачергово, де будуть присутні взагалі всі керівники обласної територіальної громади, всі органи влади, всі керівники всіх комунальних підприємств. На сесію запросити газоелектропостачальних організацій, керівників структурних підрозділів міської ради, керівників Дрогобицької районної державної адміністрації та районних рад, депутатів обласної ради, депутатів Верховної ради Ориста Саламаху. Прийняти звернення до президента України Володимира Зеленського, Кабінету міністрів України, Держапарату Верховної ради України по можливості і до інших відповідних інстанцій щодо скасування встановлених необґрунтованих тарифів, відпускати газ для населення за цінами закупівлі його у літній період до газових родовищ, газ власного видобутку використовувати виключно для потреб населення, провести аудит компаній, які здійснюють власний видобуток газу за неефективне використання газових родовищ, передати їх у державну власність. На період дії карантину переглянути в сторону зменшення тарифів на тверді побутові відходи теплопостачання, проїзд у маршрутках у межах територіальної громади. Четверте. Скасувати рішення сесії Дрогобицької міської ради номер 52 від 05.01 про обмеження доступу на пленарні засідання Дрогобицької міської ради. Виконавчому комітету разом з ініціативною групою вивчити питання повернення у комунальну власність газорозподільних пунктів, проєкт рішення подати на розгляд чергової сесії Дрогобицької міської ради. Проаналізувати стан виконання інвестиційних зобов'язань даних під час приватизації підприємства міста Дрогобицького долотного заводу, автокранового, машинобудівного, нафтопереробних заводів, Стебницького полімінералу та низку інших підприємств. Звернутися до власників цих підприємств, органів центральної влади про виконання ними інвестиційних зобов'язань або розпочати процедуру передачі цих підприємств іншим власникам. Шосте. Кабінету міністрів України вишукати кошти для фінансування державної програми «Питна вода». Сьоме. НКРЕКП переглянути існуючі тарифи
встановлені для комунального підприємства «Дрогобицький водоканал». Розгляд даного звернення на сесії Дрогобицької міської ради провести за нашою участю, тобто ініціативної групи. На даному... Скільки у вас є ініціативні групи? 8 чоловік. Так? А як ви собі то представляєте? От як? Просто, як ви собі то представляєте? Ну, зараз на даному етапі... А чому, наприклад, підприємці одного представника свого делегували? І цього було достатньо, і спокійно зареєструвався, спокійно виступив на сесії, і все зробив. Один представник – це дуже мало. Чому ви так представляєте? Чому? Я для того, щоб відповідати на ваші питання. Ну, я запитав питання. Ви, як представники нашої влади, ви зобов'язані відповідати нам на всі питання наші, на всі вимоги. Ви теж несете відповідальність за свої виступи. Будь ласка, водоканал. Я попрошу, одну секунду, ні. Це є дуже серйозна річ. Карантин, це є дуже... під час карантину, під час оцих жорстких обмежень для населення України, для громадян України, це йде просто, це неможливо описати словами, стільки маразму, стільки незрозумілостей в цих обмеженнях, що вже замучили всі про це все говорити. Це все треба припиняти. Як припиняти? Нам потрібно всім об'єднуватись, допускати людей до сесії, давати можливість їм висловлювати свою думку і дотримуватись Конституції України. Все, як там пише по пунктах, все, як пише в законі про самоврядування в територіальній громаді. Добре, будь ласка. 5 років. Абсолютно. Кіокушенка і карате. 5 років тому. Я не буду зараз згадувати, де я знаходився 5 років тому. Тепер ви відповідальна людина. І ви повинні відповідати за кожне своє слово. А тепер, будь ласка, водоканал, приготуватися з ТПВ, щоб пане голово, та теж мене обговорення. Ні, питання це спрошу. Обговорення. Та це є звернення, людина зачне звернення, дайте мені громаду. Для чого ви зараз обговорюєте? Це не обговорення. Ну, мої хороші, по-перше, не перебивайте. Я вас перепрошую. Добре. А тепер, шановні депутати, за кожним таким зверненням стоїть. Те, що ви мене вислухали. За кожним таким зверненням, безвідповідальним, провокативним, стоїть розвал Дрогобицької територіальної громади. Тому, будь ласка, для того треба, щоб провокатори і оті, що не розуміють, і ті, що їх підстрикають, для чого це робиться, ви повинні кожен усвідомити, що ми звертаємося, з якими пропозиціями і що ми робимо, і до чого ми доводимо територіальну громаду. Не окремих особистостей, а всю територіальну громаду. Будь ласка, пане. Дозвольте, я 2 хвилини прокоментую, оскільки я мав намір взагалі під кінець нашої сесії в Різному зробити певну заяву, звернутися до вас, до депутатів Дрогобицької ОТГ, оскільки ми сьогодні разом з вами представляємо владу міста, владу ОТГ, і від нас залежно в подальшому, як буде функціонувати, в тому числі, інфраструктура нашого ОТГ, де є в тій частині і централізоване водопостачання і водовідведення. Дві цифри, які ви повинні усвідомлювати, що вся структура сьогодні діяльності, яка вилита в тарифоутворенні, вона має щонайменше 10 основних витрат. Тільки по 2 витратах електроенергії, заробітна плата, яка випускається сьогодні від центральних органів влади, вона виросла впродовж 1,5 року. Електроенергія 21%, а заробітна плата мінімальна на 31%. І з 1 січня цього року вартість наших послуг виросла на 15%. Тож, ми сьогодні всі з вами повинні дбати за те, щоб функціонувала інфраструктура, щоб наші люди не залишилися без тепла, без води, без каналізування. І на мій погляд, перш за все є важливо не вартість тарифу, не його величина, а наша з вами платоспроможність. Держава повинна все зробити для того, щоб ми з вами мали вам ця достатню кількість грошей, яким ми можемо розрахуватися за ту чи іншу комунальну послугу. А от такий бардак, який зараз зініційований, щоб все йшло на пониження, тому що
не по допоможе населенню. Це не є вина тих компаній, які сьогодні займаються тим чи іншим енергопостачанням. Тут, коли було звернення на сьогоднішньому ранку від Європейської солідарності, я уважно слухав. Але хочу відмітити, на жаль, слова не сказано про так званий Бурштинський острів. Я в різному вам розкажу, що таке Бурштинський острів, що таке вартість електроенергії об'єднаної системи з Євросоюзу, де ми можемо купляти в Європі дешевше. Чомусь ми про це не згадуємо. Двома руками за, що ми в Росії не можемо купляти цього. Але чому ми не можемо купити самі дороги? А чи знаєте ви, що ми купляємо на 20 копійки дорожче? Львівщина, половину Львівщини, Франківщина і Закарпаття. І вся система, енергосистема України. Хто це створив? Хто це створив? Чому це створено на сьогоднішній день? А ми вже як похідна, чи вода, чи тепло. Сьогодні, ще раз озвучую, сьогодні тільки дві статті витрат зарплати електроенергії, в воді 75%, у стоку 89%. Люди добрі, а де розвиток? Нуль. Ви ж розумієте, що ми залишимо нашим дітям? Якщо в державі не буде такої програми, яка сьогодні є велике будівництво по дорогах, не буде такого будівництва по інфраструктурі, люди добрі, ми прийдемо сьогодні з цими гаслами без води, без тепла, без каналізації. Дякую. Шановний пане голово, шановні депутати, напевно, люди, які приходять сюди з зверненнями і вимогами, я би їх розділив на декілька складок. Бо люди написали звернення, вони хочуть, щоб все розглянули. Є повноваження, які має міська рада, є повноваження, які має обласна рада, є повноваження, які має Верховна Рада і Кабінет міністрів. І не випадково Орис Каракевич розбирав підписи на проведення позачергової сесії, ми її можемо провести. Власне, переглянути, ініціативна група є, і всі, не тільки одна, і всі. Пане голово, запросити на раду, людям можливо роз'яснити, запросити керівників департаментів водоканалу, електромереж, газових мереж, щоб вони виклали свою позицію. І нічого не буде страшного, якщо ми в Друговичі проведемо позачергову сесію, приймемо рішення, тим більше ми бачимо збурення в суспільстві. Я думаю, я звертаюся до ініціаторів груп. Колеги, і до всіх, не тільки до вас. На протязі цілого місяця дуже багато громадських організацій і громади Дорогобища виходить приймати міську раду. Я думаю, що тут потрібно робити адміністрації вимагати, тому що це вертикаль державної влади. І за тарифи, за ціну на газ відповідає уряд, а не Кучма чи Дрогобицька міська рада. Це в тому числі і до вас, вам я вам підказую, як правильно буде діяти в тій чи іншій ситуації. А те, що сесія Дрогобицької міської ради, ви прийшли, ви теж маєте право, це правильно. Ми можемо лише винести на сесію питання, проголосувати рішення і апелювати до українського уряду, щоб викласти вашу позицію по тому чи іншому питанню. Дякую. Михайло Лович, дозвольте звернутися, поки ви не відійшли. Ну, якщо ви правильно кажете, їм варто звертатися до державної вертикалі власті, до адміністрації, так. То для чого тоді скликати позачергову сесію? Ну, дивіться. Нашої військової, я не зовсім розумію. Громада вправі згідно закону про місцеве самоврядування ініціювати позачергове засідання. Ви ж самі вчора ініціювали позачергове засідання сесії. Просто я перепрошую, депутати, ви нам чому не підтримали. Ваш, ви нічого сказали? Я ініціював для отих звернень, щоб ми прийняли. І ми їх сьогодні вже прийняли, тобто нема вже потреби. Я не бачу. Але нічого не буде. Я дякую. Але нічого не буде, я би наприклад запропонував. Можливо, можете на наступний тиждень зібрати таку нараду і провести позачергову сесію, щоб кожного сесійного засідання не проходили люди і не вимагали з трибуни, щоб виголосити свої пропозиції. Дякую. Добре, дякую. Ми виразили вже ці звернення людей, так? Ми зробили вже своє звернення, і наслідком ось цієї позачергової сесії буде який? Ні, який вихід? Пані Олександр, ми з вами, я перепрошую, ви не підміняйте поняття. Ми з вами підтримали звернення, які зачитали з трибуни. Ми з вами не обговорювали питання. Ми маємо, якщо буде позачергова сесія. Тому що ці звернення, пані Олександр, я вас не перебивав. Тому що ці звернення є обґрунтовані. Вони є, власне, за. Водоканалу, електромереж, газових мереж, чи ви є начальник фінансового управління? Ви все знаєте? Я наприклад хотів почути, люди хотіли почути. От я наприклад підтримую Романа Шагалу. Ну дайте сказати, ніки не скінця.
Я підтримую його, тому що ціну на воду, щоб ви знали, коли до вас звертаюся, формує Національна комісія, а не Дрогобицький водоканал. Він не вправі зменшувати ціни, тому що він обґрунтовано подає пропозицію Національній комісії видатки, а Національна комісія формує йому ціну. Через півроку вже це буде передано виконкому. На сьогоднішній день він це не має права робити. Інші водоканали, такі як Трускавецький, там малі водоканали мають, а Дрогобицький водоканал не має цього права. Дякую. Добре, дякую. Я просто підведу, щоб ми завершили, щоб вже відпустити людей. Значить, ваше звернення ми передаємо редакційну колегію. Ми до кінця сьогоднішнього дня, бо таких звернень, як ви подали, вже є 5 на даний момент. Тобто ви вже 5. І всі вони ідентичні, там є тільки нюанси. Єдине, що хотів би підкреслити і про що сказати. Ну, по-перше, ми на самому початку зразу підтримали ініціативні групи і зразу виходили до людей і людям все пояснили. Але, на жаль, ми тут вже зараз не боремося з тим, щоб насправді вирішити питання. То, чого хоче кожен громадянин. Ми тепер вже включили тут якусь політику і абсолютно необґрунтовані почали вимоги. Перша необґрунтована вимога – це знизити тарифи на воду, тому що це ми зразу позбавляємо місто Дрогобич водопостачання і абсолютно повністю ми не припинимо води. І не ви будете відповідати за це, що комунальне наше підприємство «Водоканал» не зможе подати нормальну воду. Це перше. Друге, не зможе воно подати, тому що... Національна комісія визначила цю? Так, абсолютно. Це такий нюанс. Точно то саме, ми вже мали проблематику зі сміттям, і як тільки вмішаєтеся, ви і порежимо тарифи, ми вирішили це питання. Ми возимо за 120 кілометрів, і це згідно тарифікації. Ви як спортсмен і як ці, повинні би були підняти людей для того, щоб захистити наш полігон. І тоді би знизилася ціна автоматично. Ви ж цього не робите, ви ж робите по-іншому шляхом ідете. І третє, точно то саме, що стосується зниження тарифів на тепло. Ви собі уявити не можете, якщо ми хоч на одну копійку знижимо тариф на тепло, а зараз тариф на газ не знизиться і буде такий самий, який він є, всі наші об'єкти замерзнуть. Просто-напросто. І ви собі цього не уявляєте, це є безвідповідально. Треба йти поетапно. Вимагаємо, щоб знизилися на доставку газу, на тариф на газ. І тільки після того ми можемо здійснювати вимагання тарифу, наприклад, на постачання нашого тепла. Тому що основне в теплі – це не є тепло як таке, а це є газ. І тому треба дуже грамотно і дуже відповідально відноситись. Тому ваше звернення... Може, позначаємо засідання, це ми людям роз'яснити. Діалог з людьми треба вести. Ми до цього роз'яснені вас особисто. Пане Анатолій, я до вас звертаюся. Вас особисто, пана Лаврина, як ініціатора, особисто запрошую на круглий стіл, і неодноразово, на круглий стіл, де ви всі перед камерами, перед всіма глядачами зможете отримати всі відповіді на ваші запитання і висловити всю свою думку на всю Україну. Не просто на цей, на всю Україну. Пану Зиновію підготовити такий круглий стіл, а всім нашим комунальним підприємствам бути готовими до даного діалогу і до роз'яснення. Все. І після того сесію провести і буде спокій Дрогобичу. Але боїтеся сесію. Не бійтеся людей, депутати, не бійтеся людей. Пане Анатолію, прошу дати ваше звернення, щоб ми відредагували і сьогодні могли чи це. Добре. Звітна, підконтрольна і відповідальна громаді Дрогобича. Не пропустили всю ініціативну групу, дозволили тільки трьом чоловікам. Наш керівник, пан Анатолій, був на трибуні, зачитав всі вимоги. Не всі депутати з приємністю сприйняли, але мене тішить, що з тих всіх, які там є, є окремі, які розуміють вас і
і намагається нам допомогти більш детально. І як не хотів міський голова, Михайло Ваврин був в сесійній залі, я там був роками, і мене тішить. Дякую. Прошу, що підтримали. Буде в нас позачергова сесія міські. Тарас Ярославович повідомив, що він прийняв наше звернення, наші вимоги. Зараз буде ініційований круглий стіл, на якому буде присутній я, як голова ініціативної групи, і Михайло Ваврин. І ми будемо мати можливість висловлювати нашу позицію вже безпосередньо на телебаченні. Це ініціатива Тараса Ярославовича Кучми. Зараз вони підготують, організують цю заяву, цей проєкт, як це буде виглядати, і незабаром буде круглий стіл, на якому так само будемо присутні. А потім позачергова сесія. А потім позачергова сесія, так. Ще раз, хто не на зв'язку, хто дізнається про наші заходи, про наші збори, десь там від когось, прошу, давайте свої номери телефонів. Чим побільше буде нас виходити, тоді з нами будуть рахуватися. Якщо, ще раз наголошую, буде виходити 10 чоловік, ну і я тоді слова не буду взагалі ніякого говорити. Дивіться, сьогодні символічний день, День Злуки, 22 січня, Соборності України. Давайте вже, нехай ця біда, ці невзгоди нас всіх об'єднають. Давайте навчимося вже не тільки між собою висловлювати, а приходити сюди, під міську раду, і висловлювати свою позицію, відстоювати свою гідність та права. Там все написано по пунктам. Добре. І депутати опонували заступника міського голови, пана Андрія Ковча, який від влади проінформує вас. Прошу, пане Андрію. Дивіться, шановна громада, найперше, щоб було десь певне розуміння, що немає ніякого бар'єру такого, щоб десь хтось не хотів би чути, чи дослухатись, чи спілкуватись. Поясню, чому. Насправді, ніхто так сильно, як Дрогобицька міська влада, не зацікавлена в тому, щоб тарифи на електроенергію, газ, газопостачання були знижені. Тому що ми самі той самий газ і електрику споживаємо. Коли гріємо воду в батареях для будинків, коли качаємо, помпуємо воду для водоканалу, це все потім лягає на наші плечі і зрештою на плечі громади. Було підкреслено кілька моментів, що було правильне розуміння, що Дрогобицька міська рада не встановлює ані тариф на газ, ані тариф на електрику і, до речі, не встановлює тариф на воду. Це робить НКРЄ. Правильно. Сміття – це друге зараз питання, ми зараз про нього з вами поговоримо. Ще раз, немає жодної проблеми. Ви ж бачите, зайшов представник, такої кількості зайти не може, бо ми порушимо всі закони. Потім буде нести відповідальність посадові особи Дрогобицької міської ради, не ви. Тому ми намагаємося його не порушувати. Коли ми будемо знати, що буде така кількість людей на площі, то тут буде виведена озвучка, що ви чули, можливо, не кожен має можливість відкрити телефон і побачити пряму трансляцію сесії. Я хочу наголосити, що всі сесійні засідання ведуться прямою трансляцією. Стосовно присутності на сесії, журналісти, представники громадськості можуть і повинні бути акредитовані. Я знаю, пані Вікторія, вашу ситуацію, ми її з'ясуємо окремо. Повинні після акредитації мають право знаходитися в сесійній залі з дотриманням всіх карантинних обмежень. Тому давайте так, якби підсумовуємо. Буде круглий стіл, про який сказали. На круглому столі ми вибудуємо спільну позицію, з нею підемо далі чи до Києва, чи до Фірташа, чи ще до когось, хто реально ставить на коліна нашу громаду. І спільно ми то все зробимо і подолаємо. Тому слава Україні! Героям! І тримаємося разом, бо дійсно ми всі одна громада.
Дякую. Громада, але не ведуть. Громада не хочуть виходити під натиском, то неправильно. Чому під натиском? Я завжди виходжу. Ви виходите, але розумієте, ви кажете, що ціни всі одинакові. І по електроенергії для всіх, але не одинакова. Пенсія, зарплата для всіх. Хтось може заплатити, а так, як ми пенсіонери заплатити, не можемо. Сьогодні день в Соборності стали ланцюгом не один колоду, а по площі розійшлися так. Можемо то зробити? Давайте, давайте зробимо ланцюг, щоб не видно було, що ми є свідома громада Дрогобиці. І ми цю злуку робили кожного року. Давайте станемо.